12 липня на лісохімічному заводі у Перечині чадним газом отруїлося 5 людей. Один із працівників втратив свідомість і ще до приїзду швидкої помер. Інших 4 вдалося врятувати. Близько 12:30 дня доставлені швидкою 2 потерпілих на приймальне відділення терапевтичного корпусу. В легкому стані, будемо казати так, із отруєнням чадним газом, так і з відносно супровідних листів швидкої, і ті, які були на місці пригоди. Потім ще доставлені 2 хворих у середньої ступені важкості. На сьогоднішній день, хворі із приймального відділення виписані додому по їхній заяві. Один житель міста Ужгорода виписаний ще вчора у задовільному стані, інший виписаний сьогодні. Це житель Великоберезнянського району. 2 постраждало в хірургічному відділенні, ще знаходяться на даний час у відділенні. Стан їх уже задовільний, вони завтра готуються на випис. У поліції Закарпаття зазначили, що за фактом загибелі жителя Перечина правоохоронці відкрили кримінальне провадження. До поліції надійшло повідомлення від медиків про констатацію смерті 38-річного працівника місцевого підприємства в Перечині. В результаті виїзду на місце події працівники слідчо-оперативної групи попередньо вже встановили, що чоловік намагався усунути неполадки з обладнанням, надихався чадним газом і втратив свідомість. Ще 4 його колег намагалися надати йому допомогу, врятувати чоловіка, але також отруїлися газом. І вже на місці події медики констатували смерть 38-річного потерпілого. Самі потерпілі не на камеру розповіли. У тому, що сталося, їхньої провини немає. Працювали згідно із планом. Проблем із обладнанням раніше також ніколи не було.